Раніше облікова ставка НБУ становила 10,25% річних. Її зниження, як пояснюють головні фінустанові, сприяє закріпленню позитивних тенденцій на грошово-кредитному ринку. Облікова ставка НБУ є базовою кредитною ставкою, під яку Нацбанк здійснює рефінансування комерційних банків. Цей показник є своєрідним індикатором вартості залучених і розміщених ресурсів в грошово-кредитному ринку. І він залежить від багатьох макроекономічних процесів, які відбуваються у нас в країні, а також тих процесів, які відбуваються в бюджетній сфері і взагалі зв'язані з певною політикою нашого уряду. Зниження облікової ставки відображає поточну ситуацію з динамікою споживчих цін. У річному численні, за підсумками травня, інфляція складає 8,5%. Зміна облікової ставки швидше є сигналом для економіки, ніж має прямий вплив на неї, пояснюють експерти. Національний банк прагне підтримувати облікову ставку на рівні річної інфляції. І оскільки в квітні і травні спостерігалася дефляція, логічним було чекати зниження й облікової ставки. Знизився рівень споживчих цін, воно не могло не вплинути на те, щоб не приплинули грошові кошти, в частності від населення. У нас по області такий зріст відбувається вже з березня місяця. Правда, не з початку року в порівнянні, а в порівнянні до попереднього місяця вже намітився плюс. Виходячи з того, що Національний банк знижує вартість і показує тим, що вартість знижується, значить має, звичайно, знижуватися вартість кредитів. Інші експерти переконані, що подібний крок від НБУ суттєво на фінансовий ринок не вплине. Ставочки впали, тому що кредитами ніхто не хотів користуватися, а банкам необхідно на чому заробляти. От. І тренд, фактично, Нацбанк і макроринок зреагував на дії комерційних банків, відповідним чином понизивши облікову ставку. Це якби говорить про певний рівень стабільності, але загалом вона така чисто ситуативна. Набравши достатньо коштів, перед банками постала проблема їх розміщення та виплати відсотків. В короткостроковій перспективі змін не відбудеться, проте за кілька місяців, за словами експертів, ми побачимо зниження відсоткових ставок як за кредитами, так і за депозитами. Процентні ставки як по кредитам, так і по депозитам будуть знижатися самі собою, через те, що, як я вже згадав зверху, от є питання, скажімо так, розміщення коштів, які були банками набрані у формі депозитів, для того, щоб банкам заробляти на якихось певних своїх операціях. Відповідно, ставочки будуть знижуватися, особливо це стосується, скажімо, кредитування в сегменті автомобілі, в сегменті кредит під заставу, от, часткова іпотека. Це буде зниження в районі 3-5, навіть я занадто сказав, в районі 2-4% в гривнях. От і 1-3% в доларах. Хоча якби тут слід замітити, що все ж таки доларове кредитування населення воно не відновилося. От це можуть бути юридичні особи, які мають валютну виручку. Певний крок до здешевлення позик Нацбанком зроблений, а позичальнику лишається зважити всі за і проти та вирішити, чи довіряти банкам, чи далі складати заощадження в паншоху.